Ви написали такий цікавий допис. Я одразу буду до нього апелювати. Ви написали, що порадив стриманіше поводитися в цій ситуації тим, хто хоче продемонструвати корпоративну солідарність і повертає Польщі свої нагороди. То, на вашу думку, неправильно вчинили Порошенко, Кучма, Ющенко і так далі, ті, які повернули свої відзнаки? І як би Україна, вибачте... Це їх вибір. Це люди, які нагороджені, але я вважаю, що це неправильно. І можу пояснити, чому. Тому що це допомагає. Я розумію, що великій кількості людей в Україні це сподобається. Тому що красива історія, всі солідаризувалися, все супер. Краще б всі так само солідаризувалися навколо питання, хто такий Вова, для якого будують дім в династії. Чомусь такого немає. Так само я не бачу, щоб всі солідарно підтримували ідею не передавати в резервний фонд 40 мільярдів з оборони і війська. Але тут історія інша. Людям подобається, це виключно політичний жест. І це бряцалка, я розумію. Але вона закриває нам величезну, скажімо так, можливість. А хто буде зараз розмовляти від України з Польщею? Єдина людина, яка мала право повернути свій орден, і то після того, як було остаточно вирішено це питання, це був Зеленський. Всі інші, про солідарно, коли я писав підтримку і такий флешмоб, це мова йшла про посла України в Польщі, і про міністра закордонних справ, про голову Офісу президента. До речі, ці троє тепер вилітають з обойми перемовників. Вони не зможуть говорити. Завжди у всіх історіях дипломати залишалися над цією, скажімо так, склокою або сварою для того, щоб потім відбудувати мосточки, по яких можна провести. У нас Польща, так склалася, не тільки наш сусід. В багатьох питаннях ми критично залежимо від неї. І мова навіть не про Жешов, і мова не тільки про наших громадян в Польщі, і мова не тільки про євроінтеграцію, про багато інших питань. Так от нам треба відбудовувати і не допомагати радикально налаштованим політиканам в Польщі грати в свою гру. Навпаки, нам треба займати не реактивну позицію, а проактивну. Так от я хочу вас запитати, скажіть мені, будь ласка, а хто сьогодні буде вести перемовини з Польщею? А в Гданськ тепер, коли поїде президент, то хто його буде супроводжувати в цій історії, хто буде вести цю переговори? Я сподіваюся, що Зеленський поїде в Гданськ, тому що це потрібно країні. Попри все, і він повинен використати цей майданчик якраз не для того, щоб створити чергове шоу або поголосувати над чимось животом, а використати для того, щоб донести не лише позицію, а аргументувати її на користь України. Наприклад, нагадавши слова того ж самого президента Польщі, коли він був ким? Правильно, очільником Інституту пам'яті Польщі, коли він сказав, що поляки не мають права казати українцям, ким і кого, і чим ім'ям. Тоді ж він був очільником Інституту пам'яті, а тепер він президент, і в нього скоро вибори. Це трішки інша риторика вже в нього тепер. Так, але це треба нагадувати і показувати, бо такі історії якраз грають на нас. І йому треба тоді буде президенту Польщі визнавати, що він ліцемір, або він скаже, так, дійсно, емоції захопили. Хоча, давайте відверто казати, він хоче сьогодні отримати максимальну кількість голосів і піджати під себе правицю. А це йому не вдається. І більше того, він намагається ще зжерти Туска. Політично зжерти мається на увазі. Саме тому це гра. І ми не маємо права допомагати йому отримувати бали на цьому електоральному полі. Є завжди уперті. Знаєте, такі, просто вперті, і їх нічим не переконати. Фанатики. Ми не повинні працювати з ними. Але ми маємо доносити ту інформацію, яка нам потрібна для тих, хто має сумніви, для тих, хто не розуміє, для тих, хто хоче розібратися. А їх теж вистачає. Сьогодні в Польщі вистачає людей, які кажуть, почекайте, я за цього президента не голосував. І мені не подобається, що він сварить мене з нашим сусідом. От до них ми повинні апелювати, а не спокійно сказати, а нам не потрібно це. Потрібно. Дуже потрібно. Більше того, знаєте, історія, яка сьогодні відбувається, це якраз історія деградації міжнародної політики і в Європі теж. І я розумію, що сьогодні в Україні небагато дорослих. Але якщо хтось хотів погратися в цю гру, він міг використати Гданськ як майданчик. Приїхати туди і там віддати особисто президенту Польщі цей орден з нагадуванням його цитати,
а ще з поясненням, що від того, що чубляться Україна і Польща, виграє найбільше Росія. Які могли бути наслідки тоді? Треба дуже поважно і сказати подяку двом людям: прем'єр-міністру Польщі і міністру оборони Польщі, які зайняли чітко зважену позицію. Повірте, там в Польщі зараз це дуже важко зробити, але вони кажуть про це. Ну і міністр іноземних справ пан Сікорський, який сказав, що пан президент, вам аплодує Медведєв. Це те, написав допис цим, є підтримка від Медведєва. Це важливо, і треба нам розуміти, що якщо є там дорослі і політики з позицією, а чим ми гірше? Ми можемо бути такими. Єдине, що у шоуменів трохи інша історія. І я, до речі, розумію, що цей перформанс з масовою здачею підтримує багато людей. Я розумію, що у нас мало хто думає наперед, але завжди треба прораховувати те, що буде незабаром, і розуміти наслідки. А також мінімізувати негатив і не давати тим, хто хоче паразитувати на цій темі, отримати свої бонуси. Навіщо? Навпаки, ламаємо ігру. Так, а пане Бориславе, ви вважаєте, що не подумали наперед той же Порошенко, той же Ющенко, до речі, про якому свого часу, коли він був президентом, дуже багато було зроблено для того, щоб знайти певні такі спільні точки порозуміння? А давайте я вам скажу відверто, от як є. Як відбулося? Зеленський відмовився і каже, так, а тепер швидесенько мене треба підтримати. І в Офісі є розуміння, мені багато разів вже казали, у Вови є його точка зору і неправильно. І все, і там всі підтримали. І голова Офісу президента, і міністр. А коли міністр, то вже і посол підтримав. А далі вже дуже цікава ситуація. Якщо хтось не підтримує, ах ти ж мерзотник, ти хочеш грати на користь поляків. Я ж бачив ці дописи. А що інші президенти не підтримують? Це дурня, це популізм. І в нього зіграли. Дуже добре. І я, до речі, вважаю, що це помилка всіх трьох президентів. Як з Пінчуком було, вибачте, з Кучмою, але ж кому телефонували і кого що просили, ми теж розуміємо. А Ющенка вже не міг не підтримати, ну і Порошенка теж. Я думав, що хоч хтось дорослий з них буде. Ні, всі зіграли в політику, тому що всі дорослі політики. І всі розуміли, це бряцалка, вона нічого не варта, можна відмовитись. А якщо не відмовишся, потім скажуть, ага, зажав її, не захотів. І все. На жаль, цей, ну, скажімо так, популізм, політичний популізм, їм хворіє Україна. І лікуватися не хоче, і дорослу позицію дуже важко просувати. От я, наприклад, пояснюю людям, що відбувається. І коли, до речі, пояснювали, що треба готуватися до травневих шашликів і розбирати тривожні валізи, я казав навпаки, отримував свою хвилю хейту. Але зараз я можу апелювати до цієї історії. Як і коли казав, що будуть звільняти Залужного, і теж мені тоді доказували. І коли казав, будуть нищити нашу систему енергозабезпечення, теж мені ніхто не вірив. І навіть коли я казав, що не буде 3000 ракет, тому що Україна не може навіть 300 ракет зробити, отримав постійно хвилю хейту. Але кожен раз потім казав, ну я ж вам поясню, ну навчіться ви думати і прагматично прораховувати наперед ситуацію. Пане Бориславе, от на вашу думку, як зараз має вчинити офіційний Київ? Який крок зараз має зробити президент? Дивіться, а президент зробив все для того, щоб, ну скажімо так, це полум'я, він підкинув максимальну кількість багаття. І, до речі, я думаю, що він не прорахувався ситуації, як і поляки. Мені дуже цікаво, не тільки хто підготував для поляків оцей кейс, і як його роздмухувати, а й хто прогрівав його в Україні. Тому що я спостерігаю дуже технологічні рішення. Я говорив з деякими політтехнологами, вони кажуть, це дійсно багатоходовка, яку навіть в Україні не змогли прорахувати, і, на жаль, Україна потрапила в цю пастку. І те, що ця істерія буде наростати, і замість того, щоб її погасити, в тому числі і за рахунок звернення цих президентів. До речі, один із найвиваженіших позицій, яку я бачив, це від Арсенія Яценюка, який каже, що ви робите? Ви зупиніться. Але хто буде його слухати? Йому всі стіну Яценюка зразу пригадують, ще щось. А треба було послухати, він дійсно розумні речі каже. І я можу сказати, що замість цього ми побачили цікаву ситуацію. Коли ми красивий жест зробили, перформанс з Новою поштою, взагалі красивіше шоу must go on.
Але в мене запитання: а скажіть мені, будь ласка, а як виходити з цієї ситуації? А хтось думав про військово-політичну співроботу співпрацю, вибачте, з Польщею? А хтось думав про Жешув? Завтра поляки скажуть: у нас розбиті там дороги. Вибачте, але ми їх будемо ремонтувати. На найближчі 2 роки переносити цю базу в інше місце. Можуть сказати, в це гратися можуть. А хтось подумав про ті 993 тисячі українців, які знаходяться сьогодні в Польщі і стикаються з неймовірним хейтом в свій бік. Я розумію, що у нас всі кажуть завжди: да, поїхали, і хай їм грець. Ні, не грець. Це наші громадяни. Треба владі про це пам'ятати. Хоча я пам'ятаю, як Зеленський казав: та повернуться. Ні, так взагалі не повернуться. І ще один момент. А хтось думав про євроінтеграцію. А завтра поляки скажуть нам: ні, ми не припиняємо процеси перемовин. Просто ми хочемо всі ті ж умови для польської діаспори в Україні, які отримують Угорщина. Ще щось скажуть. І таких історій багато. А чому це ніхто не прораховує наперед? От Чому зараз, пане Бориславе, станом на зараз, за всіх тих обставин, які зараз є, що б ви порадили зараз зробити Києву, офіційному Києву, президенту? Включити Брюссель негайно і дорослих політиків. Ступ, Мерц, Макрон нам тут не допоможе, на превеликий жаль. Необхідно підключати релігійних діячів. Я би до папи звернувся. Тим більше, що це могло би бути на користь. І для Польщі папа – це авторитет неймовірного рівня. І, повірте, це почули. Я би звернувся зараз до Урсули фон дер Ляєн і Каї Каллас. І я би закликав їх, при тому не публічно, закликав би їх бути посередниками цієї ситуації. Це необхідно. Більше того, я вважаю, що треба їхати до Гданська. Президент повинен 25-го їхати до Гданська, використовувати той майданчик, попри те, що йому будуть ставити неприємне запитання. Але він повинен спокійно, виважено, без емоцій, артикулювати тим же самим словам, які казав сам президент Польщі, коли був ще очільником Інституту національної пам'яті Польщі. Це перше. Друге. К історії. Що ставалося з Польщею і Україною, коли вони завжди сварилися? Росія завжди цим користувалася. Завжди. І от все це треба сьогодні підіймати. І наратив, який в Польщі сьогодні я вже бачу, це не наша війна, знову підіймається. Треба гасити негайно. Негайно. І ще треба нагадувати, що якщо Україна програє, то польські хлопці, які сьогодні проти України, будуть вимушені тримати оборону Польщі і віддавати свої життя. Тому що невдячність українцям може призвести до того, що до Варшави повернуться радянські сапоги. І це теж треба нагадувати спокійно, без емоцій, ґрунтовно, аргументуючи. І казати, що ми поважаємо ваших героїв, які ви вважаєте героями. Але, наприклад, якщо хтось створив злочини проти українців, ви обираєте, герой це для вас чи ні. Але і ви повинні поважати наших українців. А коли хтось каже, що УПА – це есесівці, то треба нагадати, що Нюрнберзький трибунал, який визнав СС злочинцями військовими, про УПА такого не сказав. І це треба теж не забувати. Є ще така думка, от зараз в медіа, про те, що в польському суспільстві зараз наростає такий антиукраїнський градус, і чи не буде так, що Варшава почне затискати гайки для українських біженців на своїй території через ось ці скандали і розбіжності лідерів? Я ж сказав вже про це. Ми повинні думати про свої 993 тисячі українців, які знаходяться в статусі біженців там, серед дорослого населення, які виїхали, 993 тисячі, майже мільйон. 77% – це жінки. Жінки серед дорослого населення, 77% – це жінки. Майже там 15% – це пенсіонери, чоловіки. Тобто чоловіки призовного віку, якщо хтось почне казати, їх не так багато там. Це так, для розуміння. Я доволі серйозно вивчаю це питання. Кількість дітей велика. І я хочу сказати, що я не дуже вірю, що поляки затиснуть так, щоб українці поїхали до Німеччини або Чехії, бо і там будуть аплодувати цьому. Але щоб вони так схопилися за голову і сказали: ой, що ж ми робимо? Ні, я теж не вірю. Тому що, на жаль, для польських політиків сьогодні питання виборів, які будуть аж коли, в наступному році, на жаль, стоять руба. Це битва за владу.
а вона дурманить голову як ніщо інше. І тому я вважаю, що ми повинні думати про них. Ми, кажу, це Україна і це наша влада, попри те, що вона трохи шоуменська, і навіть не трохи. І повинна розуміти ще один момент. Кожна наша дія має наслідки. Кожна. Тому треба дуже-дуже обережно робити заяви і приймати рішення, які потім не знають, як виправити. Особливо, коли це має відношення до національної безпеки. Ви вже про це трохи сказали, але хочу ще цю тему уточнити. Якщо ситуація не покращиться, якщо далі ми не знаємо, які будуть кроки там від української влади, які будуть кроки там далі від польського президента, буде втручатись в це Європа чи ні, якісь треті сили. Чи не вийде так, що Україні доведеться перенести цей логістично-військовий хаб з Польщі? І куди це може бути? Як це може бути? Можу пожартувати. Угорщина вільна. Тільки вони не приймуть. Словаччина. Спробуйте домовитись з Фіцу. Румунія готова прийняти, але є проблеми з логістикою. Я тому і кажу, треба прораховувати всі варіанти наперед. Я дуже сподіваюся, що наші партнери, в першу чергу американські, які мають вплив, і німецькі, які теж мають вплив на Польщу, зможуть, скажімо так, охолодити настрої. Але, ще раз кажу, тут треба серйозно включатися. В першу чергу я би звернувся до Папи Римського, який для католиків значно більше, ніж президент, який сьогодні розпалює ворожнечу між українцями і поляками.